Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою. І сьогодні я знаходжуся в самому центрі Мексики, а саме Мехіко-Сіті. Як ви могли бачити, що в попередньому відео ми провели вже мою маму назад до України, до Харкова. Було дуже важко її відпускати. І обстріли, на жаль, не закінчуються, але життя продовжується, і ми вже декілька днів з чоловіком в Мехіко-Сіті, і звідси будемо їхати вже в наступну країну. А ви підпишіться, щоб не пропустити нові відео. А сьогодні я вас запрошую на прогулянку Мехіко-Сіті. Я ще майже нічого не бачила, тож буду вам показувати свої перші враження. Хочу вам показати швиденько апартаменти, які ми зняли на Airbnb. Я вибачаюсь за безлад, тому що ми нещодавно приїхали, розклали речі ще, не звертайте увагу, швиденько вам покажу. Ось така кухня окремо в залі, душ. Достатньо комфортна квартира. Якщо ви зупиняєтеся в Мехіко-Сіті, обов'язково зупиняйтеся в районі, який називається Кондеса, або Рома-Норте, або Рома-Сюр, також непоганий район. А ще Паланко, начебто так називається, тому що там достатньо буде комфортно для проживання, буде безпечно, також дуже багато закладів харчування класних. Ми коли з мамою їздили в Мехіко-Сіті на 3 дні, каталися на повітряних кулях, можливо, відео вже є ось тут. Ми зупинялися в центрі міста і ввечері там дійсно дуже не те, що небезпечно, некомфортно ми себе почували, тому що виходять на вулицю безхатьки, дуже мало людей стає на вулицях. Обов'язково, коли ви подорожуєте Латинською Америкою, звертайте на це увагу. Це не тільки тут, в Мехіко-Сіті, так, це так само і в Буенос-Айресі, це так само і в Ріо-де-Жанейро, і в інших великих містах Латинської Америки. Краще ніколи не зупинятися в центрі міста. Так, і окремо у нас тут спальня, знову ж таки, наш безлад трошечки, кровать, звичайно, телевізор і ось така кімнатка. Навіть є, мабуть, що якийсь вид з вікна. Ось такий. Чекаю на таксі, і ось тут, до речі, можна подивитися, як виглядає публічний транспорт в Мехіко-Сіті. Не знаю, скільки коштує, думаю, десь, 2 песо, десь так, можливо, 2-3 песо зазвичай. Такий от дизайн. Ми з вами приїхали на таксі в Чапультепек парк. Тут насправді цей парк, він дуже великий. Тут є зоопарк. Тут недалеко антропологічний музей. Всім нам відомий, до речі, я там була. Ось тут вам поставляю якісь фото-відео. Варте уваги, але нічого не знімала, тому що це все можна вже знайти в доступі на YouTube-каналі самого музею. І мені здається, що я не туди зайшла взагалі. Зараз будемо дивитися. Також тут є кастел, і саме туди ми з вами і підемо. Тому що коли ми були тут з мамою в Мехіко-Сіті, ми не встигли. Насправді Мехіко-Сіті дуже величезне місто, таке шалене місто контрастів. Тут можна знайти, мені здається, все, що завгодно. І позитивне, і негативне. Насправді шалене місто. Звичайно, що тут живе десь більше, ніж 24 мільйони людей. Десь так. Я зараз вже гуляю, йду до кастела. Боже, як буде кастел на українській мові, скажіть мені. Ось так виглядає парк, дуже багато кіосків, продають все, що завгодно і закликають вас також щось купити. Також якийсь монумент. І шукаю, де вхід. Ось тут так гарно все виглядає. Бачу, люди заходять, мабуть, що там і я можу зайти. Мені сказали, що взагалі-то можна гуляти дуже довго, навіть там
я не знаю. 2 години треба закладати на цей кастл. До речі, це Національний музей історії. Зараз це Національний музей історії, а раніше це був Королівський палац. Палац, точно, кастл. Ой, оце я. Ось так виглядає вхід, і вон вже трошечки видно, бачите, прапори зверху. Вхід, наскільки я знаю, коштує десь 200 песо мексиканських. Зараз це Національний музей історії. І я думаю, що треба буде підійматися там. Не знаю, скільки це займе часу. Треба спочатку знайти касу. Ось так виглядає вхід. Бокс-офіс. Що таке бокс-офіс? Навіть не знаю. Може це як вхід? Тікет-офіс. Зараз подивимося. Можна заплатити карткою, ось там є автомати спеціальні, а з цього боку люди, хто хоче оплатити кешем. Звичайно, що краще карткою, тому що це швидше, ну і людей трохи менше. Коштує квиточок 210 песо і також 50% дискаунт, якщо ви являєтеся громадянином Мексики. Купила я квиточки. Я сьогодні одна гуляю, тож 210 песо. А мені не дозволили сюди заходити з мікрофоном, тож буду записувати вам відео так. Сподіваюся, що вам буде чутно. Але що я буду вам розповідати, краще буду показувати, як завжди. Ось, не знаю, я так зрозуміла, що комерційна фото і відеозйомка заборонена тут. Ну, добре. Ось так виглядає дорога, погода дуже класна. Вон люди є з дітками, з візочками, тож взагалі не проблема, якщо ви приїдете сюди з сім'єю. Ви тільки подивіться, яка величезна агава. Хто ще не знає, я розповідала це вже в іншому відео. Текіла робиться з агави. І вона робиться не з листя, а робиться така отвір всередині агави. І туди накопичується сік. І потім його там витримують, він там броде. І вони отримують текілу. Подивимося на місто. Відкривається звідси дуже гарний прапор Мексики, вже бачу. Ну і те, що я вам розповідала, що цей парк дуже великий. Можна покататися на човниках на озері. Зліва вон там зоопарк, просто величезний. І з цього місця, з цього палацу відкривається ось такий вигляд на місто Мехіко-Сіті. Є ось такі фонтанчики, щоб попити водичку. Але я не взяла з собою бутилочку, але можна і так попити. Вон ще декілька їх є. Буду заходити всередину палацу. Тут можна взяти гіда, але я прогуляюся самостійно. Дуже часто, до речі, використовую ChatGPT, якщо мене щось цікавить. А взагалі часто є цей англійський переклад біля кожного експонату. Тож, 100% ви щось для себе корисне візьмете. Замок Чапультепек – єдиний справжній королівський замок у Північній Америці. Його будівництво розпочалося у 1785 році як літня резиденція іспанського віце-короля.
І за свою історію цей замок вже був і військовою академією, і імператорським палацом, і навіть резиденцією президентів Мексики. Саме тут у 1860-х роках жив імператор Максиміліан І разом із дружиною Карлотою. І для них замок перебудували в розкішний європейський палац із садами, терасами та вишуканими інтер'єрами. А ще Максиміліан наказав прокласти широкий бульвар, який сьогодні відомий як Пасео деля Реформа, одна із найголовніших вулиць Мехіко-Сіті. Позаду мене, до речі, одна із найголовніших вулиць Мехіко-Сіті. Називається вона Реформа. І там навіть позаду видно символ незалежності Мехіко-Сіті, який мені дуже подібний до нашого, який знаходиться на Майдані Незалежності в Києві. Мене дуже вразило, що тут збереглися не просто якісь музейні експонати, а справжні речі, якими користувалися люди, що жили в цьому замку. Тут можна побачити оригінальні меблі, столи, крісла, дзеркала та навіть кімнати, які виглядають майже так само, як і понад 100 років тому. Особливо цікаво уявити, що цими коридорами щодня ходили імператори, президенти та люди, які приймали рішення, що впливали на цілу країну. А ще одна із найкрасивіших частин замку – це галерея з величезними вітражами. Їх виготовили в Парижі наприкінці 19 століття спеціально для палацу. І коли через кольорове скло проходить сонце, усе навколо ніби світиться різними відтінками. І чесно, на фото це виглядає красиво, але наживо вражає ще набагато більше. З цього боку вже відкривається вид зовсім на іншу частину міста. Також дуже класно виглядає, не знаю, чи камера передає, чи ні. Спускаюся тут, дивіться, яке перило, відчуваю себе королевою. Дуже класна мапа, тут дивіться, острів Юкатан, Майя, потім підіймаємося вище, починаються ацтеки і інші цивілізації. Дуже класно ілюструє ті часи. І взагалі ми тут бачите, що яка Мексика взагалі була, та і є велика країна. Це я вийшла з парку, дивіться, хто тут. Ось такий дружочок тут на мене чекає. Заліз прямо на мою куртку, я не встигла засняти. Взагалі не боїться людей, але я все ж таки відійшла, тому що, хто його знає. Вона маленька. Ось так виглядає дитячий майданчик недалеко від цього палацу. І он, до речі, ви подивіться, скільки їх. Ви це бачили? Обов'язково закладайте десь на цей палац, годину-дві. Я погуляла 1,5 години, але насправді дуже швиденько, тому що я вже така голодна. І хочу вам показати місцеву їжу, а саме такоси. Підемо в одне місце, де готують. Ці заклади називаються такерія. Ось. Їх дуже-дуже багато по місту. Я зараз виберу поруч зі мною якийсь заклад і там перекушу і вам покажу. От вам і інша сторона Мехіко-Сіті.
Тільки заходиш трохи від центру, від туристичного району, одразу ось така от ситуація. Бачите, тут вже не так гарно. Можливо, я просто в своїх відео фокусуюся, ну взагалі по життю фокусуюся тільки на гарних місцях. Але, ну, щоб ви розуміли, що Латинська Америка, вона ще, ну, і не дуже гарна. Тим паче не в туристичних районах. Ось. І насправді просто, чому ви спитаєте мене, чому я не знімаю в таких місцях іноді? Тому що я просто боюся. Я розумію, що мої відео, може, десь не дуже об'єктивні через це, але насправді я просто часто, точніше майже завжди одна знімаю через це. Ну, мені стрьомно, тож я завжди дивлюся, щоб були туристи, іноземці, люди, там, жінки навкруги. Ось. Ну, я вже заходжу на райончик, який називається Кондеса. І трошечки покажу вам її. І тут, не знаю, сьогодні у нас вівторок, ринок, але вони вже збираються. Якщо чесно, я не планувала і навіть не знала, що тут є якийсь ринок. Ну, можемо з вами подивитися. Ось, наприклад, дивіться, малинка за 30. Може, зараз щось і куплю. А там що? Ось тут овочі, фрукти, я так розумію. Папая, бачу, 25 за кіло. Дивіться, яка гарна. Кавунчик є, також дуже гарно виглядає. Ананаси, апельсини по 25. Ой, тут одяг. Я думаю, що це не секонд-хенд. Виглядає вже все дуже чистеньке, новеньке. Авокадо, дивіться, 50 песо 1 кілограм. Яблучка у нас по 35. До речі, адекватні ціни ще в порівнянні з Бразилією. Ось, нижня білизна. Я так швиденько тут пройдуся, щоб сильно довго не затримуватися. Тому що, ну, і не хочу людей. О, інжир. 30 песо за 250 грамів. Що ще тут у нас є? Вон полуничка по 40. Малинка тут, бачите, вже по 40 також. Ола, gracias. Знімаю відео і нічого не купляю. Хоч би треба купити щось, знаєте, незручно трохи. Ой, дуже багато людей. Тут прям був цілий ярмарок, он залишки якісь. Вже люди збираються, мабуть, ну, вже 5 година, майже 6 навіть. Хочу взяти, може, полуничку, малинку, інжир, щоб поїсти. Сливки є за 40 кг, манго 70 за 2 кг. До речі, дивіться, є черешня. О, цікаво, скільки вона коштує. Hello! Купила малинку і купила трохи черешні, тому що дуже дорога. Коштує, зараз вам скажу, скільки коштує, 320 за кілограм. Це на долари, ну, $15 за кіло. Зараз, може, ще візьму авокадо. Дивіться, як квіти, соняшники, як гарно. Я навіть не очікувала, що тут такий базар класний є, зелень, навіть є ромашка для чаю. Ой, дивіться, як зручно. Ось такі овочі вже порізані, навіть ще й не збираються. І також, бачите, порізані овочі. Дуже-дуже зручно, мені здається. Купив собі і он прям салатний бар. Дуже багато у них зелених ось таких томатів. Я навіть в Плая де Кармен, коли ми були... Hello, gracias. Я навіть коли була в Плая де Кармен, я зробила, знаєте, мариновані отакі зелені томати, як ми раніше робили в дитинстві. Ну, у мене мама робила. Ось, але це якісь інші томати. Вийшло смачно, але смак інший. Ага, і тут уже все закривається. Тут, дивіться, маринований інжир. Дуже гарно виглядає. А, тут, мабуть, що цей м'ясо. Зараз ще м'ясо вам покажу. Треба було взяти стабілізатор. Бачите, м'яско, курочка, сири. Ну, давайте я на м'ясо не буду дуже йти. Тому що
Хоча, ви знаєте, взагалі немає запаху. От взагалі тут люди їдять. Можна взяти, мабуть, такоси, кісаділії, бурітос. Може зараз познімаємо, якщо вони не проти. Ось так готуються такоси. Я зняла навіть всім все одно. І ось також готують їжу. Ну, як сказати, без прикрас, якщо чесно. Іду тоді назад. Вже всі закриваються. Дуже, звичайно, що специфічна у них їжа, тим паче ось така вулична. Але у нас також, мабуть, специфічно для іноземців, так? Ще зараз хочу взяти авокадо, якщо знайду, тому що вже закриваються всі. Ми з вами підходимо до парку, який називається Еспана. Тут вже змінилася атмосфера, дуже приємно гуляти, дуже багато молоді, дуже багато таких, знаєте, стильних людей. І ось такий парк, де люди гуляють з собачками. Ще раз повторюся, що це район Кондеса. І я хочу вам показати ще парк, як же він називається, який називається Мехіко. Достатньо приємний парк. Звичайно, що з нашим міським харківським парком порівнянь не може бути. Харків'яни, привіт, поставте мені вподобайку, напишіть коментар, підтримайте вашу землячку. Ой, люди щось репетирують, якусь сценку. Не хочу їх дуже знімати, бо потайки не спитала ж дозволу. Ось такий райончик, де рекомендують всім жити, хто приїжджає в Мехіко-Сіті, хто приїжджає сюди. Я не знаю, насправді, якщо ви турист, в принципі, зручно звідси їздити на всі екскурсії, на всі оглядові місця, там, я не знаю, музеї і так далі, які у вас плани. І в цьому райончику вже такі більш нові будиночки. Дивилися ми на Airbnb, вони десь $150 за ніч. Думаю, що за цю суму можна вже і в готелі зі сніданком побути, там, де прибирають кожного дня. Хочу зараз зайти в 7-Eleven. До речі, це, мабуть, перша латинська американська країна, де є 7-Eleven, тому що в Бразилії, в Аргентині ніде не було. Візьму водичку і піду далі показувати вам цей район. Звичайно, що цей 7-Eleven відрізняється від тайського. Тайський взагалі number one. Так, а я хочу, звичайно, водичку, не холодну. Тут в холодильнику 14 песо коштує водичка. Можна, до речі, взяти також кавусю 19 песо. А я шукаю, звичайно, не холодну. Так, дивіться. Це електроліти. До речі, я ж все ж таки нутриціолог чи хто? Обов'язково, коли спека сильна, обов'язково, коли ви хворієте або там у вас проблеми з кишківником, додавайте електроліти у ваше життя, або якщо ви займаєтесь інтенсивно спортом, також дуже класна річ, і тут вона продається, бачите, усюди. Є з цукром, є без цукру, все, що завгодно. Мабуть, візьму ось таку. Без калорії, без цукру, 32 песо коштує. Такий зелений райончик, можна позайматися спортом, навкруги дуже багато класних кафешок, дуже багато класних закладів. Ой, щось там песик ругається трохи. Ось. Через це туристам рекомендую тут жити. Як я вже казала в цьому відео, що ми з мамою, коли приїжджали на 3 дні, ми зупинилися біля центру. Там насправді навіть немає нормальних закладів, щоб поїсти. Там або фастфуд, або файн-дайнінг ресторани. Тобто дуже дорогі. А ось цей район має безліч європейських, і різних ресторанів, насправді, азіатських, американських, мексиканських ресторанів. Через це, дійсно, я розумію, чому рекомендують саме цей район, тому що тут можна гуляти, хоч вночі, хоч вдень, хоч зранку. Ось такі кафешки дуже приємні, місце для медитації,
Зупинись і помедитуй. Ось така зелень навкруги. Цікаво, чи є прапор України тут? Поки що не бачу. Ось. Тобто гуляти тут одне задоволення. Дуже багато різних ресторанчиків, дуже атмосферних. І ось ми прийшли з вами до парку, який називається Мехіко. І, звичайно, що перед довгим таким днем, який я планую провести в Мехіко-Сіті, ми зайшли в заклад, який називається, ось тут залишу назву, щоб поснідати. І уявляєте, що тут є? Тут є вареники з полуницею. Подивимося, як вони будуть виглядати, як вони будуть смакувати. І, до речі, ще не тільки є вареники, з української кухні, а також є ще туркіш ек і шакшука. Тобто є ще також страви з турецької кухні. Я не бачила і не дивилася меню перед тим, як вибрати цей заклад, але я дуже приємно здивована. Достатньо багато людей. Нам сказали зачекати хвилин 20, але класно, що ми сіли буквально за 5 хвилин. Давайте подивимося меню. Сподіваюся, у мене зараз камера буде фокусуватися. Так, дивіться, цілий день вони подають сніданки. Вже, як я сказала, є турецький сніданок, яйця 220 коштує. Ціни вище середнього, мені здається, якщо порівнювати по Мехіко-Сіті, але не набагато дорожче, ніж у будь-якому іншому, більш-менш класному закладі в Мексиці. Що у нас тут ще? Також є риба, є, наприклад, тарілка з лососем 320. Ми ще взяли ось такий пастрамі сендвіч 325. І, звичайно, що вареники. Це те, що я хочу спробувати. Дуже-дуже давно не їла. Ось такі ціни. Що тут ще у нас є? Супи, салати. Салат звичайний. Бол, наприклад, 170, а салат 220. Ось так називається заклад Менді Делікатесен. І також, якщо дивитися на напої, еспресо 60, латте 70, лимонад 70. Ось так, ось такі ціни. Кока-кола 50. Виглядає дуже класно, подивіться. Ось це пастрамі сендвіч, скільки м'яса. Це ми взяли на двох з чоловіком. Це не все мені. А у нього зараз ось тут стоять, називається туркіш ек. Зараз спробую пастрамі. Боже, я не знаю, як його їсти. Можна руками. Baby, with hands. By hands? Don't be princess, with hands. Там така ж річ руками. Так виглядає. I will eat. Можливо, ви мене запитаєте, чому я вам не показую такос і місцеву їжу. Тому що ми тут вже місяць, навіть більше. І, якщо чесно, ми трошечки втомилися від мексиканської їжі. І зараз і в Плая де Кармен було небагато ось таких закладів, сучасних, скажімо так, з інтернаціональною кухнею. Через це зараз ми вибираємо щось таке більш не сучасне, а європейське, мабуть, так сказати. Ось. Але, звичайно, що такоси я вам також покажу сьогодні, можливо. Реті? Зараз будемо пробувати варенички. Бачите, українська кухня в самому центрі
Мексики в Мехіко-Сіті. І немає ножичка, але є ложечка. Спочатку спробуємо сметанку. Смачна, трошечки солодка, можливо, тому що посипали пудрою цукровою. І це у нас з полуничкою, варенички. Дивіться. Клас. Дуже смачно. Прям дуже смачно. Єдине, що можу сказати, що дуже маленька порція. Всього 3 вареничка. Коштує ця порція 190 песо. Я думаю, що це за таку ціну. Ціна завелика, але відчути смак української кухні, воно того варте. А ми приїхали зараз на сувенірний ринок. Дуже скоро я буду їхати в країну, де дуже багато друзів. Хочу щось їм купити. Подивимося, які тут ціни, подивимося, що тут можна вибрати. Я сподіваюся, ви мене чуєте. Вже бачу, що тут дуже багато всього. Так, дуже багато всього. Ось такі ось штучки. Цікаві. Maybe. Якусь сумку може вибрати. Look like... No, this is Mexico City. Там ти каже, дуже схоже це на Україну. Згодна. Дуже багато всього. Дивіться, які соняшники. Ось такі сережки гарні. І тут є вироби як ручної роботи, так і звичайні. Зараз будемо дивитися. Дуже великий ринок, дуже великий. Дивіться, і домино з каміння зроблено. І також дуже багато різних виробів з каміння, шахи. Оце, до речі, камінь сонця. А ось тут видно краще. Камінь сонця це немає, це відноситься до ацтеків. Дуже багато всього. Дивіться, різні штучки такі зроблені вручну. А ми взяли такий набір, там маленьке сомбреро, чекушка текіли і така склянка. Всім привіт з Мехіко-Сіті. Я приїхала сюди на таксі в самий центр. Хочу вам його трошечки показати, прогулятися тут з вами. Насправді, взагалі Мехіко-Сіті, воно величезне. Це є столиця Мексики. І, як я вам вже казала, ми зупинилися в районі, який називається Рома-Норте. А в центрі рекомендують просто гуляти в день, ходити по музеям. Тут дуже-дуже багато музеїв, дійсно, які варті вашої уваги. І дуже багато є класних пам'яток архітектури, дуже багато храмів, дуже багато палаців. Вражаюче місто насправді, але, як я вам вже казала, що це місто контрастів. Знаєте, одна вулиця – розкішні ресторани, розкішні магазини, інша вулиця – будівлі, в яких ніхто не живе, і де дуже багато безхатьок. Ось така вона, Латинська Америка. А мене звати Олена. Якщо ви хочете підтримати мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. Буду вам за це дуже вдячна. А ми підходимо до головної площі Мехіко-Сіті. Бачите, з цього боку базар,
люди продають якісь речі, а з цього боку ось така краса. До речі, он якась виставка навіть відбувається. І ось така площа, і навкруги ось такі дуже гарні будівлі в іспанському колоніальному стилі. З цього боку палац президента. Ось так він виглядає. Тут, до речі, може буде якийсь захід, тому що стільчики стоять, люди протестують. За що? Ой, навіть не знаю. Тут насправді багато тем, за які люди протестують. І через корупцію, і через легалізацію трави, і за покращення життя, там льготних виплат. Тобто, як в кожній країні є свої моменти і нюанси, чим люди незадоволені. Виставка, мабуть, вже закінчилася. Збирають ось ці кактуси. Я там почитала, що ця виставка була зроблена громадами. Точніше, кожен кактус був розмальований окремою громадою, яка має таке важливе значення. Наприклад, там громада жінок, які запобігають насильству домашньому, там колектив дітей, які були там врятовані від тієї чи іншої ситуації. Ось такий соціальний проект. У Кафедральний собор я заходити не буду, але якщо у вас буде можливість і ви будете в Мехіко-Сіті, обов'язково зайдіть, там дуже-дуже гарно. Зараз там служба. І чуєте, іде служіння. Давайте підемо далі, тому що це ви знайдете в будь-якому путівнику. До речі, дуже популярна тут професія – чищення взуття. Дуже багато людей користуються цією послугою. Тут чомусь вулиця перекрита, тут можна купити усілякі сувенірчики. Повноцінний базарчик. Ой, дивіться, щось він їй тут робить. Якийсь, не буду знімати людей, бо не всі це люблять. Ой, дивіться, там також щось роблять. Щось таке цікаве, бачите? Очищення, ритуал очищення чи що. Сподіваюся, зараз з мене не візьмуть гроші, те, що я їх трошечки знімаю. Ось, але ось такі чудики справа від мене. Бачите? Ой, цікаво, дуже цікаво. Достатньо безпечно. Я гуляю одна, як завжди знімаю відео для вас. З телефоном в руках, з сумкою маленькою жіночою. Ось. Трохи шумно, я сподіваюся, що мене чутно насправді. І зараз хочу вам показати руїни пірамід, які залишилися від цивілізації, яка називалася Ацтеки. Насправді тут вже було побудовано місто, і десь у 1960-х роках почали будувати метро. І знайшли випадково, натрапили на ось ці піраміди. Вони були під фундаментом будівель. І почалися археологічні розкопки. І виявили, що місто взагалі, центр Мехіко-Сіті, стоїть на руїнах, на старовинному місті ацтеків. В ці руїни можна зайти через музей, погуляти там безпосередньо, але ми подивимося з вами ось так от просто з балкончика ось такого. Саме ось цей камінь знайшли, коли будували метро. Дивіться, як він гарно зберігся. І потім почалися розкопки. І
знайшли прям 2 піраміди тут, наскільки я пам'ятаю, також сонця і піраміди місяця. А он там музей, і люди гуляють, можна по місточку так прогулятися, подивитися більш детально. Все для тих, кого цікавить історія, більш глибоко. От дивіться, також змія. Змія у них взагалі була священна тварина, дуже багато різних символів. А он там люди, мабуть, що вже обідають з ось таким видом на центр міста. Я сьогодні спеціально виділила день, щоб приїхати познімати вам в центрі. Але, на жаль, погода не дуже сонячна і достатньо прохолодно. Я навіть одягла куртку і скажу я вам так, що не дуже так-то і комфортно. Ось, але я швиденько так гуляю, тож нормально. Потім ще, може, з вами зайдемо, перекусимо такоси або просто каву, кав'ярню якусь, тому що в Мехіко-Сіті також дуже багато кав'ярень класних і взагалі це кавова країна. Це за те, що я вам казала. Я відійшла буквально 20 метрів від площі головної міста, так, і тут ми вже бачимо архітектурно гарного міста зробили, не побоюся цього слова сказати, базар, так, тобто, мабуть, що держава це якось не регулює, а може і дозволяє їм, може треба якийсь дозвіл отримувати, не знаю. Але виглядає це, звичайно, що не дуже естетично. Хоча додає, можливо, якогось шарму цьому місту. І знову, те, що я вам казала, виходить так, що там був базар, а тут ось така гарна вуличка. І ось така неймовірна архітектура. Місто контрастів, по-іншому я не можу сказати нічого. Національний коледж також дуже гарно виглядає, старовинна будівля. Дивіться, як там гарно всередині. Ось вуличка, дуже така автентична. Ви спитаєте мене, звідки я знаю, куди мені йти. А я тут вже втретє, точніше, третій раз я приїхала в центр. І майже перший раз ми були з мамою і гуляли з гідом. Я запам'ятала цю дорогу, потім я показала чоловіку таку ж саму дорогу, щоб подивитися усі визначні пам'ятки. І вам також таку ж саму дорогу показую. Це такий прогулянковий маршрут, десь на 2 години, що я вважаю, цього, не те, щоб достатньо, але так, щоб ознайомитися з містом, буде нормально. Зараз, до речі, підходимо до вулички з вуличною їжею. Сподіваюся, в мене вийде зняти. Ось так виглядає вуличка з вуличною їжею. Гід нам рекомендував тут також спробувати тако. Чи що ще? От дивіться, люди їдять, не буду сильно знімати, не хочу їх, в некомфортне становище ставити, дозволу я в них не питала. Ось тут усілякі смаколики, різні ціни, дуже адекватні. Ось щось готує ось цей чоловік, такий такос, і ось так люди просто сидять і їдять. А ми вийшли з вами на площу, яка називається Санто-Домінго. Чим відома ця площа, зараз розповім. Тут знаходиться палац, в якому жили і зупинялися дипломати ще з того часу. І був такий закон, не закон, а негласне правило, що коли дипломат привозив якийсь лист, тому що інтернету не було, телефону не було, вони робили 2 копії. І одна копія листа була правдивою, а інша копія листа була фейком. І там зовсім інша інформація подавалась. Саме через це ця площа стала таким скупченням людей, які робили фейкові документи. Ось так в народі її називають. І дуже цікаву історію нам гід розповіла,
що тут взагалі можна було раніше, зараз вже ні, знайти людей, які можуть зробити вам фейковий паспорт, свідоцтво про народження, я не знаю, там сертифікат про вакцинацію чи що ще. І коли, наприклад, людина погано виконує свої обов'язки або в чомусь там щось не знає, і її навіть зараз в Мехіко-Сіті кажуть: ти що, купив свій диплом на Санто-Домінго площі? Відійшла 20 метрів і знову ось така історія. Показую вам місто без прикрас, як воно є, що не все так класно, як я іноді показую в своїх відео, як, можливо, інші люди, хто знімає відео на YouTube, блогери, що як в будь-якому місці, мабуть, є гарні сторони, краса, а є справжнє життя людей. Ось вони купляють пиріжки, схожі на наші чебуреки, до речі. І також цікавий факт про Мехіко-Сіті, що тут в центрі кожна вулиця, можна так сказати, що відповідає за окремий товар. Наприклад, є вулиця, де продають парфуми, і тільки парфуми. Є вулиця, де продають техніку, наприклад, фототехніку. Є вулиця, що от мені цікаво, де продають вечірні плаття на 15-річчя дівчат. І хочу на цьому трошечки зупинитися, трошечки вам розповісти про це. У Мексиці 15-річчя для дівчини – це не просто день народження, це ціла подія, яку тут називають кінцеаньєра. По суті, це символічний перехід з дитинства в доросле життя. До цього дня готуються дуже серйозно, обирають величезну сукню, вчать валь, запрошують усю родину і друзів. Цікавий факт, що деякі мексиканські родини починають відкладати гроші на кінцеаньєру ще тоді, коли дівчинка зовсім маленька. Іноді на це свято витрачають навіть більше, ніж на весілля. Тому якщо бачите на вулицях дівчат у пишних бальних сукнях, цілком можливо, що сьогодні у них саме той особливий день, який вона запам'ятає на все життя. До речі, чуроси. Хто обожнює чуроси? Можна ось так їх тут купити. Виглядає дуже апетитно. Незважаючи на те, що на вулиці продається. І ось це зараз ми з вами на одній з головних пішохідних вулиць. Вона веде до центральної площі і до Палацу Президента. А з цього боку вона веде до... Боже, я забула, як називається то місце, але я вам вставлю назву. Там є ресторан з дуже класним панорамним виглядом. Хочу зайти в Starbucks, подивитися. У мене моя подружка колекціонує, Альонка, привіт, колекціонує з різних країн чашки. І хочу глянути, можливо, взяти їй кружку з написом «Мехіко». Я дивилася вже в іншому Старбаксі, але я не знайшла. І якщо чесно, мені здається, тут також її немає. Зато є кава. По цій вулиці ви знайдете всі відомі магазини: Nike, Converse, Pull&Bear, Zara. І більш дорожчі, більш дешевше. Бершка також тут є. Але ми з вами підемо далі, тому що хочу вам показати красу, а не те, що ви зможете знайти в будь-якому місці. В Мехіко-Сіті взагалі дуже багато, як я вже сказала, музеїв і арт-галерей. Тут один з найбільших у світі арт-музей. І також дуже класний, ми там вже були, антропологічний музей. Там взагалі взрив усього, там такі знахідки, така історична цінність, ви не уявляєте. А зараз я бачу ще якусь виставку, спробую навіть зайти. Може, вона сьогодні закрита. Ми вже тут були колись. Свої моменти є в Мехіко-Сіті та Мексики, які мені не подобаються. Боже, що це таке? Я тут гість, я тут досліджувальник. Я не маю права казати, що класно, що не класно. Але все ж таки, якщо ви хочете відео про
Взагалі не тільки про Мексику, а взагалі про Латинську Америку, плюси і мінуси життя тут. Давайте зроблю, напишіть в коментарях, залюбки запишу вам таке розмовне відео. Тільки що підійшов чоловік, каже, зайди обов'язково в ту будівлю, там дуже гарно всередині. Повністю будівля покрита керамічною плиткою. І він каже, що там на другому поверсі є туалет і є також ресторани. Можна просто зайти наскось і все. Ось так проходимо з вами. Люди обідають. Є ось такий фонтанчик. Я думаю, що тут така традиційна тортики, традиційна мексиканська кухня. І ось той самий туалет, за який він мені казав. Каже, що він взагалі публічний, тобто доступний для всіх. І що приємно, тут можна, звичайно, що пообідати, повечеряти, або просто ось так, як я, вийти на балкончик і подивитися на місто трошечки з іншого ракурсу. Вон відкривається вся ця пішохідна вулиця з цього боку, а з іншого боку у нас вже там інша частина міста. Хочу прогулятися до музею пошти. До речі, коли ми були тут на екскурсії з гідом, я познайомилася з дівчинкою, вона була з нами в групі. Вона з Данії і вона подорожує вже 4-й місяць Латинською Америкою. Сама, уявляєте, сама. Я кажу, ну ти молодець, я б, мабуть, що не наважилася. Азія так, Європа так, а Латинська Америка. Вона каже, ну ти знаєш, в мене взагалі не було ніяких проблем. Я просто знаю, куди мені не потрібно сувати свій ніс. Ось. Дуже цікаво, обмінялися контактами, може ще десь зустрінемося на каву, тому що вона ще тут. Ось він, музей пошти. Коштує вхід 150 песо. Кажуть, що рекомендують зайти туди, подивитися. Я тільки зайшла, відправила листівку додому в Харків. Людей, до речі, сьогодні дуже небагато. Уявляєте? Ось це відділення пошти. Я таку гарну пошту ще ніде не бачила. Кожна деталь. І, до речі, ось тут можна ціни подивитися, купити штамп. Штамп, наскільки я пам'ятаю, коштував 28 мексиканських песо. І відправляємо рідним у Харків. Таку відкриточку, як завжди. Треба тільки зрозуміти, де інтернаціональна пошта. І дивіться, як, до речі, класно виглядає поштове відділення. Як гарно. Це головна площа, до речі. Переходжу дорогу і ми з вами вже потрапляємо трохи в іншу частину міста. Тут ще є ось цей музей також мистецтва і далі буде парк. І хочу прогулятися аж от туди, до вулиці, яка називається Реформа. Там є також монумент Незалежності. Підемо з вами до нього, зайдемо, перекусимо тако, вон, бачите, і люди, і машини, і робітники, і все на світі. І там вже, мабуть, покажу вам ще їх класичну мексиканську їжу такоса. І буду вже з вами прощатися. До речі, якщо, може, ви будете в Мехіко-Сіті, обов'язково ввечері сходіть в ось цю кав'ярню. Ввечері відкривається просто неймовірний краєвид на ось цей собор. Зараз я обійду і вам буде краще набагато видно.
Там звичайна кав'ярня, це не ресторан, можна взяти взагалі там кавуську, американо, латте. І десерти в них також є, мабуть, що їжа також є. Але дуже багато людей просто приходять і купляють каву і дивляться на ось цю красу. Я зараз дивлюся знизу, а з того кафе вид неймовірний. Я додам фото, ми з мамою були там, сюди вам покажу, як це виглядає увечері. Хто б що не казав і що вважається це окупацією Іспанії, Латинської Америки чи ні, але будували вони дійсно дуже гарно, архітектура в них неймовірна. До речі, дуже цікава історія. Було таке писання у ацтеків. Вони вірили, що рано чи пізно прийде людина біла, і це вона прийде в сутності божества. Ця людина буде Богом, таким, яке написано у них в писаннях. І коли приїхав іспанець, ось тут напишу його ім'я, не пам'ятаю, вибачте, дуже багато чого не запам'ятовую. Можливо, треба краще готуватися до відео, да? Напишіть мені в коментарях. І коли приїхав цей іспанець, звичайно, що він був не один, він був там з флотом іспанським. Ацтеки вони не почали війну з Іспанією, вони його прийняли, вони його зробили своїм королем. Не королем, а богом. Ось так, але звичайно, що потім іспанці почали руйнувати їх міста, почали руйнувати їх піраміди. Ну, ось така історія, що ми можемо з цим зробити. Дуже мені завжди цікаво, як би наразі розвивалася Латинська Америка, не тільки Мексика, а й інші країни, якщо б не було цього завоювання іспанцями, французами, англійцями. В сторону трохи відійшла і, дивіться, продають кукурузу. Подивіться, яка вона велика, клас! Обалдеть! Продають кукурузу, продають йогурт заморожений і різні усілякі їхні смаколики. Мені дуже багато писало людей, що залишає, будь ласка, Google Map маршрути в містах, де ви гуляєте, щоб нам, коли ми будемо там проїздом чи відпустці, нам також по твоєму маршруту погуляти. Тож, шукайте в описі. Я залишу цей невеличкий маршрут по центру Мехіко-Сіті маршрутом Google Maps. Абсолютно безкоштовно. Просто відкриваєте посилання і додаєте його в свій Google Maps, там можна зберегти. І вам вибудовує маршрут мапа. Думаю, що це дуже зручно. А за це поставте мені вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Центральний парк. Також продаються різні смаколики, багато фонтанів, багато людей. На жаль, багато безхатків. Хоча, знаєте, мені нещодавно подружка сказала, що в Іспанії також дуже багато. Напишіть в коментарях, це так? Я нічого проти не маю, але все одно, погодьтеся зі мною, що це трошечки псує твоє відчуття безпеки в місті. Погодьтеся. Вже можна бачити, що змінюється архітектура, змінюється вайб міста. І ми зараз з вами йдемо до вулиці, яка називається Реформа. Ця вулиця поєднує навіть зараз замок Чапультепек, в якому ми з вами були. Хто не був, дивіться відео. І центр міста. І вважається такою бізнес-вулицею цього міста. До речі, дивіться, публічний транспорт, двохповерховий автобус. Ми ще брали екскурсію. Знаєте, є такий автобус двохповерховий, другий поверх відкритий, і там є вечірня прогулянка. Так ось, ввечері взагалі інше місто. У мене, якщо є відео, я вам отут вставлю.
Обожнюю таким чином досліджувати місто, тому що дивишся на нього з різних ракурсів. Пішки то пішки, а на автобусі такому панорамному дуже круто, рекомендую всім. В будь-якому місці, не тільки тут. Дуже зручно, так, ідеш, гуляєш містом, а потім бац, купив собі фруктиків поїсти. Мені здається, дуже класна ідея. Треба в Україні таке зробити. Знаєте, щоб мита полуничка була, ягідки усілякі, яблучка порізані. Ось, цікаво, працювало б це у нас чи ні. А я вже бачу місце, куди я хочу піти поїсти. Знайшла його в Тіктоці, називається воно Оріноко. Дуже відомий заклад. Сподіваюся, він працює, бо взагалі немає людей. Зараз подивимося. Ось тут є меню. Це у нас свинина, це у нас яловичина і це у нас вушка свиняче. І можна вибрати на різні начинки такосів. І це, наскільки я розумію, з сиром, а це класичне. Ось такі ціни. Я, можливо, візьму одне ось таке і одне ось таке. Хочу з яловичиною. Заплатила я за все 177 песо. Це 2 такоси і кола. До речі, кола в Мексиці одна з найкращих. Навіть я знаю, що люди, які приїжджають в Америку, вони ходять спеціально, мексиканці, вони ходять спеціально в мексиканські магазини і купляють там колу. І не люблять вони американську колу. Ось така історія. Ще мені принесли соуси, лайм. Наскільки він мені розповів, що ось цей тільки не гострий, а всі інші гострі. Ну, спробуємо. Все ж таки в Мексиці треба куштувати чилі, їх відомі гострі соуси. Дуже вони це полюбляють. Дуже швидко мені принесли замовлення. Тут що у нас ще є? Лучок. І 2 такоси з сиром я плавленим замовила і з яловичиною. Звичайно, що їх треба їсти отак руками, що я зараз і буду робити. Це я просто вам показую. Також у нас тут що є? Яловичина, сир запечений, лучок, зелень якась і авокадо. Ну і багато соусів. Зараз буду експериментувати, куштувати. Справді дуже зручно в таких закладах швиденько прийти поїсти, там бачите, платиш спочатку і потім спокійно собі сидиш, насолоджуєшся їжею. А я зараз буду пробувати такоси. Ось вони такі смачні. Мексиканська кухня дуже різноманітна. Але, якщо чесно, от місяць вже пройшов і мене взагалі не тягне на мексиканську кухню. Але це місце саме мені порекомендували, тож обов'язково я зайшла спробувати і вам показати. Дуже м'яке м'ясо. Взагалі нічого не перчено. Дуже смачно. 100% можу рекомендувати це місце, було дуже смачно. Немає, знаєте, ось цих специфічних спецій, які притаманні Мексиці. Можна самому контролювати гостроту. І ми вже підходимо до останньої зупиночки нашої подорожі по Мехіко-Сіті. Це пам'ятник революції. Там, до речі, можна на ліфті піднятися наверх. Квиточок коштує 170 песо, це рівно $10. Але я не маю часу вже сюди йти, тож буду вже викликати таксі, їхати назад, тому що треба збирати речі, тому що я їду вже зовсім в іншу країну. Насправді дуже скучила за цією країною і дуже рада, безмежно рада.
А куди? Можливо, у вас є здогадки? Також пишіть. Хочу подякувати, що ви подивилися це відео і загалом за вашу підтримку, що ставите вподобайку, що пишете коментарі. Для мене це дійсно дуже важливо. І я бачу, що я знімаю, роблю ось цю роботу, звичайно, що для себе, для свого задоволення, але і також з користю для вас. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі в нових відео.